Добрий день! Розпочинаємо урок математики 5 клас. Проведу його я, Олена Бурдун. Математика, математика, це математика. Математика, математика, вчимо разом математику. Тема сьогоднішнього нашого уроку – віднімання десяткових дробів, розв'язування задач та рівнянь. Спочатку попрацюємо усно. Я буду зачитувати приклади, а ви, будь ласка, зошит записуйте тільки результат, а потім перевіримо, що у вас вийшло. Знайти різницю чисел 0,6 і 0,4. Знайти суму чисел 1,5 та 4. Від числа 3,7 відняти число 1,5. Впоралися? Перевіримо результат. І так, 0,6 відняти 0,4. Це буде 0,2. До 1,5 додати 4. Це буде 5,5. І від числа 3,7 відняти 1,5 отримаємо 2,2. Давайте обчислимо зручним способом наступний приклад. 0,6. Додати 12,58 і додати 7,4. За властивостями додавання я можу додавати три числа в тому порядку, в якому мені буде зручно. То я пропоную спочатку знайти суму чисел 0,6 та 7,4, а потім до отриманого результату додати число 12,58. Коли ми виконаємо додавання, то отримаємо число 8. А число 8 додати 12,58 отримаємо 20,58. Обчислити зручним способом. Від суми чисел 4,12 та 0,116 відняти число 1,12. Спочатку ми від числа 4,12 віднімемо число 1,12, а потім до результату додамо число 0,116. Коли ми виконаємо віднімання, то ми отримаємо ціле число 3. До 3 додамо 0,116, отримаємо 3,116. А тепер розв'яжемо наступні рівняння. 15,62 додати х дорівнює 20. В цьому рівнянні нам невідомий другий доданок. Щоб знайти його, треба від суми відняти відомий доданок. Треба від числа 20 відняти число 15,62. Виконаємо віднімання у стовпчик. Давайте згадаємо, як ми будемо підписувати числа. Ну, по-перше, ціла частина повинна бути під цілою частиною, кома повинна стояти під комою. У числі 20 кома стоїть після нуля. Ті розряди в дробовій частині, які відсутні, ми можемо в них записати нулі. Для того,
Щоб відняти 2 від нуля, ми повинні зайняти одну розрядну одиницю з попереднього розряду, але там також стоїть 0. То ми запозичимо розрядну одиницю у цифри 2 і розпишемо її наступним чином. 9, 9, 10. 10 відняти 2 – 8. 9 відняти 6 – 3. 9 відняти 5 – 4. Замість двійки у нас тепер стоїть одиниця. 1 відняти 1 буде 0. В даному випадку 0 не пишемо. Нагадую вам, що кому треба поставити під комою, і в результаті ми отримаємо 4,38. Наступне рівняння. X відняти 36,76 дорівнює 19,24. Щоб знайти х, нам треба до числа 19,24 додати число 36,76. Запишемо цю дію у стовпчик. Підписуємо таким чином, щоб кома опинилася під комою. І так, 4 додати 6 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 7 – 9, і ще 1 буде 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, і 6 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2, і ще 3 – 5. Кому поставили під комою, і ми бачимо, що ми можемо записати відповідь як 56 цілих, бо нулі, які стоять в дробовій частині, не обов'язково писати. І останнє рівняння. 4,75 відняти різницю чисел х та 0,67. Отримаємо 3,25. Подивіться, будь ласка, спочатку ми будемо знаходити невідому нам дужку, той результат, який записаний в дужках. Х відняти 0,67. І для цього ми від числа 4,75 віднімемо 3,25. Запишемо у стовпчик віднімання. Кома під комою. Для того, щоб відняти 5 від нуля, запозичуємо один розряд. 10 відняти 5 – 5. Оскільки один розряд вже запозичений, то на місці 5 тепер у нас число 4. 4 мінус 2 – 2. 7 відняти 0 – 7. 4 відняти 3 – 1. Кому поставили під комою? Отримали 1,725. Знайдемо х. Одна ціла 725 тисячних, додамо 0,67. Вирівняємо кількість знаків після коми. 5 додати 0 – 5. 7 додати 2 – 9. 7 додати 6 – 13. 3 записали.
запам'ятали одиниці, 1 додати 1 – 2, поставили кому під комою, отримали. Х дорівнює 2,395. Ну що ж, рухаємося далі. Давайте попрацюємо усно. Знайдіть х у рівнянні х додати 3,5 дорівнює 5. Відповідь, будь ласка, виберіть з запропонованих результатів. Обрахували. Давайте перевіримо ваш результат. Так, це 1,5. Для того, щоб знайти х, треба від 5 відняти 3,5. І ми отримаємо результат 1,5. Ну що ж, перейдемо до задачі. Швидкість катера за течією річки дорівнює 30,2 км за годину, а швидкість течії – 2,2 км за годину. Треба знайти власну швидкість катера та його швидкість проти течії річки. Запишемо коротку умову задачі. Швидкість катера за течією. Це 30,2 км за годину. Швидкість течії. 2,2 км за годину. Треба знайти власну швидкість катера і швидкість катера проти течії. Хочу вам нагадати, що коли катер рухається за течією, то течія допомагає катеру, то його власна швидкість збільшується на швидкість течії. А коли катер пливе проти течії, то течія заважає катеру, і його швидкість зменшується на швидкість течії. Давайте в першій дії знайдемо власну швидкість катера. Для цього від швидкості за течією 30,2 віднімемо швидкість течії. І це буде 28 кілометрів за годину. Ми знайшли власну швидкість катера. Тепер, щоб знайти швидкість проти течії, нам треба від власної швидкості, від 28, відняти швидкість течії. І це буде 25,8 кілометра за годину. Це наша швидкість проти течії. Перейдемо до наступного завдання. Сума трьох дробів дорівнює 125,63. Два з цих дробів дорівнюють 15,1 і 25,3. Знайти треба невідомий дріб. Ми маємо перший дріб, другий дріб і третій дріб. Перший дріб дорівнює 15,1. Другий дріб дорівнює 25,3. Третій дріб нам невідомий. Сказано, що вся сума дорівнює
125,63. Спочатку знайдемо суму першого та другого дробів. 15,1 додати 25,3. Дописали необхідний нам 0. Виконуємо додавання. 0 плюс 3 – 3. 1 плюс 0 – 1. 5 додати 5 – це 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. І ще 2 – 4. Кому поставили під комою? Це ми знайшли суму першого та другого числа. Щоб знайти третє число, нам необхідно від суми всіх трьох чисел відняти суму першого та другого числа. 125,63 відняти 40,13. 3 мінус 3 – 0. 6 мінус 1 – 5. Кому поставили відразу під комою? 5 мінус 0 – 5. 12 мінус 4 – 8. Це число ми можемо записати як 85,5. І це ми знайшли третє число. Ну що ж, хочу вам задати додаткове завдання додому. Спробуйте замість зірочки поставити цифри таким чином, щоб віднімання було виконано вірно. Підсумуємо наш урок. Сьогодні ми дізналися про зручні способи розв'язання прикладів. Ми розв'язали декілька рівнянь, розв'язали задачу на рух, лунає дзвоник. Урок закінчився. До зустрічі!